Жителі Руської скаржаться на якість робіт, проведених на їх вулиці. Тут ще минулого року розпочали реконструкцію. Все ж роботам немає ні кінця, ні краю. Вулиця повністю перерита. Автівкою сьогодні тут фактично не проїхати, а в дощову погоду навіть пішки важко пройти. Ці роботи почалися ще осінню прошлого року. І у всіх дворах є дітки, є машини, і ми по роботах всі добираємося, і вийти нереально просто з двора, коли піде дождева погода. І тому всі хочемо, щоб якось воно вже в темпі, ніби почалася робота, але щоб воно темп цієї роботи був. Розпочали реконструкцію вулиці із заміни водопровідних труб та проведення каналізації. Це ж, за словами місцевих жителів, мережу проклали неякісно. Я дивився, як вони починали оту трубу прокладувати. По-перше, під трубу має робитися якась основа, подушка, пісок, вони того нічого не робили. Прийшла зима, воно все їм просіло отак. За словами місцевих, труби мали прокласти по окремих траншеях. Пан Олександр каже, якщо каналізаційна труба вийде з ладу, доведеться демонтовувати і водопровідну. Це все можна було би зробити набагато краще. На нашу думку, на мою думку особисто, якщо виділяється мільйонні кошти на реконструкцію вулиці, необхідно в першу чергу залучати небайдужих людей, які тут проживають, які мають особисту власну думку, які могли якимось чином контролювати не тільки виконання робіт, використання коштів. Мало ймовірно, що хтось буде переробляти. Труби вже в землі, їх підключать до дворогосподарства. Далі слід чекати дорожньої техніки, що надійно все це закатає на наступні роки. Хто виконує роботи і скільки на це витратили із міського бюджету, ми вирішили довідатися у фінансового експерта. Ця вулиця передбачена використати для реконструкції понад 5 мільйонів гривень, якщо точно це 5,322. Тендер виграла тернопільська фірма, яка, як і на початку року, ніхто її не бачив. Цю інформацію підтверджують і жителі Руської. Кажуть, роботи тут проводили працівники Мукачівського водоканалу. Як нам відомо, виграла тендер на реконструкцію дороги чи тернопільська, чи Івано-Франківська фірма, не буду знати точно хто. Але підряд на каналізаційні водопровідні роботи проводять не ця фірма, а інші люди. Варто додати, на момент зйомки працівники Мукачівського водоканалу якраз активно проводили роботи. Чому вони? Де представники підрядника, що виграв тендер? Чи, можливо, міське комунальне підприємство «Тернопільська фірма» найняла як субпідрядника? На ці питання майстер водоканалу нам відповісти не зміг. Мукачів водоканал виконує згідно договору підключення частних будинків до построєної діючої мережі каналізаційної. А її будувала? А її будувала підрядна організація. Яка іменно, я не знаю, це питання не до мене. Контролюючим органам варто звернути увагу на питання, хто і як виконує роботи. А поки цим переймаються тільки місцеві жителі, які чекають, коли цей аврал на вулиці Руській закінчиться. Вимагають також поставити на видному місці проєктну документацію на проведення робіт. Влада вимагає, це достовірно відомо, навіть маленький магазинчик будується, значить, інформаційний стенд. Тут ми витрачаємо на дорогу 7 мільйонів гривень і ніякої інформації. Ці люди питають друг друга, як воно буде виглядати після ремонту. Що цікаво, в тендері не прописані терміни виконання робіт. Тобто дорогу можуть ремонтувати. Може і місяць, а може і рік, і два. А поки місцеві змушені чекати дорожників і сподіватися на те, що роботи виконають на совість. І така ж ситуація на багатьох об'єктах у Мукачеві, де капітальні ремонти та реконструкції вулиць розпочали ще минулого року, а от коли їх завершать – невідомо. Зокрема, у Росвигові біля будинків за адресою митрополита Володимира 44, Росвигівська 26 та 28 ще з осені стоять купи будівельного матеріалу, що важко об'їхати. Пройти цією вулицею також, м'яко кажучи, незручно. Ремонтні роботи на вулиці Росвигівській розпочали ще восени минулого року. До початку зими встигли підготувати до асфальтування виключно бордюри. До дороги переступили тільки цього року, замінивши водопровідні труби, зрештою, тільки тиждень тому зірвали старий шар асфальту. Залишки від старого асфальту також біля інших будматеріалів купами лежать посеред проїжджої частини. Так чи інакше, місцеві радіють вже тому, що роботи зрушили з місця і сподіваються, що завершать їх найближчим часом. У відкритому доступі державних закупівель немає інформації про те, хто тут підрядник на Росвигівській та коли завершується дія договору. Все ж на сайті Мукачівської міської ради є публікація про те, що роботи тут триватимуть протягом наступного тижня з 19 по 23 червня. В планах також і проведення ремонту внутрішньоквартальних проїздів
на вулицях Верті Джузеппе, Свято-Михайлівська, Митрополита Володимира, Сєчинова Івана, Підопригори, Миру, Береша Андрія, Бульвар Гойди Юрія. Додамо також, що ремонтні роботи на вулиці Розсвигівська та Митрополита Володимира перехідні із 2016 року. На цю дорогу та на вулицю Берегівську 64 із міського бюджету передбачено 1 441 000 гривень. Така інформація оприлюднена на сайті міськради. Жителі багатоповерхівок на вулиці Верді також не можуть дочекатися завершення робіт по благоустрою їх двору. Все розкидано і безпорядка. Хоча більша частина двору на Верді вже відремонтована, тут поставили нові бордюри та виклали бруківкою проїжджу частину і тротуар. Але тут так само гори будівельного матеріалу чекають, коли ж прийде їх час. Близько 3 800 000 гривень станом на сьогоднішній день використано на капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Верді 2, 4 та 6. Варто відзначити, договір із київською будівельною компанією на проведення робіт заключили ще в листопаді минулого року. Ремонтують наразі і перехрестя вулиць Данила Галицького, Розсвигівська, Грабаря, Грабовського. Роботи виконує та ж сама київська фірма ТОВ КБК, що виграла тендер на реконструкцію двору на Верді. Договір з ними заключили в грудні минулого року і вже за тиждень їм перерахували кошти. На реконструкцію перехрестя вулиць Данила Галицького, Розсвигівська, Грабаря та Грабовського з міського бюджету було передбачено 1 400 000 гривень. З них станом на сьогоднішній день вже використали 760 тисяч. І в списку багато вулиць, на ремонт яких витрачені великі кошти. Перелік об'єктів, хто виконавець робіт, коли і доки укладений договір із підрядниками, скільки і коли їм перерахували кошти, ви бачите зараз на екрані. Я можу назвати цифру понад 10 мільйонів. Це немалі кошти, які йдуть із місцевого бюджету. На жаль, використовуються не дуже ефективно. Проблема також і в тому, що підрядні організації взялись за кілька робіт одночасно. В місті чимало об'єктів не завершені ще з минулих років. І коли там все приведуть до ладу, питання відкрите. На всіх тендерних документах, які заключалися договори проведення цих реконструкцій, не вказано дату закінчення цих дорожніх робіт. Це наводить на дуже жахливу думку, що роботи будуть проводитися дуже довго і з послідуючим збільшенням цих коштів, які і на сьогоднішній день дуже завищені. Варто додати, що виконавці робіт по реконструкціях та капремонтах вулиць у місті зареєстровані не в Мукачеві. Підрядники з Тернополя, Львова, Києва тощо. І податки з мільйонів платників податків міста, витрачених із міського бюджету на роботи по благоустрою, ідуть у скарбниці інших населених пунктів.